Це одна із найстаріших книг церковного фонду, що сьогодні зберігається у Державному архіві Закарпаття. Її вже можна побачити в оцифрованому вигляді. У архіві активно триває процес оцифрування документів. Робота, каже керівник закладу, напрочуд відповідальна. І щоб, наприклад, книгу 1715 рік, її не бажано більше, як кажуть, багато раз торкатися. Зато ми робимо, щоб ми це оцифрували. У нас є документи, які зберігаються у обласній адміністрації, це є метричні книги. Ми почали із генеалогії. Це саме найбільше тих, де люди звертаються до нас. Процес цифрування розпочали ще 4 роки тому з допомогою американських партнерів. Наразі у роботі мають 4 сканери. У планах закупити ще 2. До роботи долучилися і представники Закарпатської ОВА. Якщо ми зможемо оцифрувати весь архів, ми збережемо на нашому серверному обладнанні, яке ми хочемо розмістити там в ситуаційному центрі Закарпатської ОВА, чи тут в архіві, рішення ще не прийнято. Зараз працюємо над цим, щоб закупити це серверне обладнання. Воно дуже важливе. Ми зараз можемо це розміщати на наших серверах, але ми би хотіли, щоб це були архівні сервери. Тобто повністю інформація зберігалася архівна на цих серверах, не мала іншого доступу. Вже понад 200 тисяч документів є у цифрованому вигляді. У першу чергу це документи, на які є найбільший попит серед населення. В архіві області знаходиться більше 1,5 мільйона унікальних документів. За допомогою обласної державної адміністрації нам треба зробити сервери, зробимо, і ця інформація буде накопичуватися. Любого дослідника, у нас будуть тут комп'ютери в читальному залі, де може прийти любий користувач отримувати ту чи іншу інформацію, яка його цікавить. У вкладках. Ми зараз у Бергові засканували вже повністю Мукачівський до 44-го року. Бо у нас архів є унікальний тим, що документи зберігаються на 6 мовах. Зібрані тут документи висвітлюють історію Закарпаття часів Австро-Угорщини, Чехословаччини, воз'єднання Закарпатської України з УРСР. Ці книги розкривають чимало сторінок з історії і інших країн. Керівники закладу сподіваються, що унікальну спадщину спільними зусиллями зроблять більш доступною для людей. А також документи матимуть електронний дублікат, що немаловажливо, тим паче під час війни.